У Ясінянській міській лікарні розгорнули ліжка для переселенців. Один із поверхів установи облаштували для тих, хто вимушено покинув свої домівки. При лікарні було розгорнуто відділення для прийому тимчасово переселених осіб на 15 ліжок. Значить, ліжка всьому укомплектовано. В даний час, почали ми приймати переселенців десь біля 12 березня. Переселенці в нас харчуються безкоштовно, триразово, так як хворі. Умови, в принципі, вони вважають, що задовільні. Тут зробили харчоблок, поставили душову кабіну, встановили додаткові місця для ночівлі. Людей тут не так і багато. Ті, хто знайшов тимчасовий перехисток у лікарні, кажуть, умовами задоволені. Прийняли нас дуже хорошо. Жалуватися нам обіжатися ні на що. Довольні ми всім. Прийняли дуже хорошо. Умови от харчування, проживання? Дуже довольні. І харчування, і проживання, і обращаються з нами дуже хорошо. Всім ми довольні. Вони нас прийняли дуже добре. Люди такі щирі, відкриті, кормлять нас три рази на добу, тепленько, протаплюють, постіль чистенька. Ось мені оказували медицинську допомогу. Дуже добрі люди. Ми дуже вдячні. Добре, все дуже добре, все влаштовує. Цього нам достатньо. Да. Наразі в Ясінянській громаді зареєструвалося понад 6 тисяч переселенців. Із перших днів війни почалася активна робота щодо прийому цих людей. Зокрема, для цього були визначені комунальні заклади. На сьогодні заповненими комунальні заклади є такі, як Ясінянська школа номер 2, Ясінянський територіальний центр соціального обслуговування населення, який приймає навіть переселенців з проблемами. Це відсутня координація ніг, відсутні ноги, руки, це лежачі люди. Навіть таких приймаємо. Також це Ясінянська міська лікарня. Для переселенців організовано все необхідне. Переселенці безкоштовно харчуються. Тут переселенцями опікуються та вирішують їхні першочергові потреби. Люди сподіваються на швидке закінчення війни. І таке у мрії не повернення додому.